Середа, 17 березня, на годиннику 17. Новини на Одеса Лайф у студії Саша Курінь. Вітаю і коротко про головне. На кордоні зупинили ще двох іноземців з підробними ПЛР-тестами. На щастя, не з майбутнього, а просто без підпису головного лікаря. Як повідомляє речник Держприкордонної служби, незаконних мігрантів зупинили на пропускному пункті Паланка. Як зізналися фальсифікатори, тест вони не здавали, а купили. Нагадаю, схожими підробками тестів, але із майбутнього в Одеську область намагалися в'їхати два громадянина іншої сусідньої країни. Іноземці спонсорували тероризм з Києва та Одеси. Через електронну платіжну систему, розповсюджену в країнах Середнього Сходу, Азії та Африки, злодії робили безготівкові валютні переводи в інтересах міжнародних злочинних угрупувань. Як повідомляє речник Служби безпеки України, у підозрюваних вилучили майже 4 мільйона гривень. Проти них вже відкрито кримінальне провадження. У міськраді нарешті вирішили взятись за ремонт Французького бульвару. Повідомляється, що ремонт буде локальним, тож слід очікувати, що деякі ділянки будуть закриті для руху автотранспорту. Всі роботи пообіцяла виконати фірма «Підбуд». Окрім цього, є ряд договорів із забудовниками бульвару, які запевнили, що відремонтують дорогу за власний кошт і закінчать всі роботи за 2 місяці. Прийнято рішення провести устранение этих просадок, провалов, и планируем начать это буквально в ближайшие дни. Значит, ремонт будет проводиться текущий, это будет по локальным местам, где самые такие большие просадки и провалы, будет разбираться брусчатка, восстанавливаться основание дороги и укладываться, естественно, уже в уровень для того, чтобы покрытие было абсолютно ровным. Проводиться работы будут локально, без полного перекрытия, естественно, движения, как при обычном текущем ремонте.